Оновлені лабораторії для природничих наук відкрили в Центральноукраїнському державному університеті імені Володимира Винниченка. Відремонтували кабінет, встановили нові меблі, закупили обладнання для дослідів. Тут проходитимуть лабораторні заняття для студентів та ліцеїстів. Сучасна лабораторія дозволить розширити спектр спеціальностей вишу. Під час відкриття гостям продемонстрували досліди. Зараз буде вогонь. Виділення кисню. Виділення кисню і спалювання гліцерину. На даний момент студенти з теоретичного навчання вони вже перейдуть у нас на практичний. Тобто будуть здобувати набагато більший уже досвід. Теоретичні знання, які вони здобували під час дистанційного навчання, вони відповідно будуть відтворювати їх. На першому місці в університеті це якість освіти. Вона неможлива без належної практичної підготовки. І тому насамперед поставили ціль зробити сучасні хімічні лабораторії, їх дві по різним напрямкам. Вони дають можливість проводити вже сучасні дослідження. Зараз планують приїхати сучасні духові шафи, витяжки, які дадуть можливість проводити найрізноманітніші хімічні, біологічні дослідження.